Тернополянин Іван Назар виготовляє турбопічки для військових. За професією він фотограф. Обробка металу – його хобі. Допомагати армії почав з перших днів повномасштабної війни. Всі сиділи тут, мешканці в бомбосховищі, так обговорювали, що до чого. І першим було, що було потреба, це були їжаки для прокулювання шин. Оце ж є зразки. Далі, каже, докупив обладнання і почав виготовляти саперні кішки просто у підвалі будинку. Тут також облаштував вентиляцію. Оцей зварочний апарат, це вже прийшлося мені купити, бо раніше ми зварювали електродами, маленьким апаратом починали зварювати, а потім прийшлося продати об'єктив і купити такий цей, тому що по фотороботи не було. Матеріалу в нас було достатньо. І відповідно задовільняючи потреби на передовій, ми почали з того ж матеріалу підігнали конструкцію під розміри, під габарит, під потреби безпосередньо саперів, піротехніків, там вибухотехніків, які займаються розмінуванням території. І от спочатку була нерозбірна конструкція, потім попросили зробити розбірну. Каже, зробити турбопічки для військових його попросили волонтери. Треба було в польових умовах швидко там скипятити воду, підігріти якусь їжу чи зготувати якусь їжу. І попросили мене виготовити декілька таких турбопічок, але закритого типу, для розвідки, щоб кинути в бандеромобіль. Перших 10 турбопічок одразу відправив на передову. Наступні конструкції вдосконалив й адаптував до потреб військових. Тому я зробив відкриту конструкцію, трошки її полегшив, значно чим зменшив там кількість матеріалу, собівартість, ну і легше для переноски. Це є готовий вже варіант. Вага пічки в середньому 8 кілограмів. Вона виготовлена з металу товщиною від 3 міліметрів. Ці пічки винятково для вуличного використання, каже Іван Назар. Переважно з досвіду, що мені сказали хлопці, то вони паралельно використовують ці пічки з буржуйками. Якщо в бліндажі опалюється буржуйкою, а є можливість така, що на вулиці приготують їжу чи напої саме такою пічкою. Згодом майстер обладнав турбопічки дверцятами для регулювання сили полум'я. Подається гілочки тоненькі, там сухі чи не сухі, все, що підручне, все, що можна руками поламати. Зробили таку відповідну конструкцію, бо спочатку вони були без великої рамки, а хлопці кажуть, що можна там великий казанок поставити деколи, треба якийсь чайник, щось таке універсальне. Іван каже, 3-літрова ємкість з водою на турбопічці закипає за 10 хвилин. Всього від серпня виготовив їх півсотні. За день з перервами робить одну пічку. Інколи, каже, доводиться працювати вночі. В міру потреби, в міру можливостей. Так, зараз оті перепади зі світлом, перепади цей, військові розуміють, військові цей, терпливо чекають. Продавці металу віддають його для потреб військових по закупівельній ціні, розповідає Іван. До виготовлення пічок долучаються також його родичі та друзі. Каже, свої пічки робитиме доти, поки у них буде потреба на фронті. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.